Вадим, дійсно дякую, хто з нами залишається. Ми продовжуємо, і це виключно прямий ефір, який триватиме сьогодні до крайнього випуску програми «Столиця». Я надаю, що крайній випуск програми «Столиця» розпочинається о 21:25, завершується 22:25, рівно годину. Тому прошу ввечері долучайтеся, теж зможете поспілкуватися у прямому ефірі з гостями нашої студії. Ми ж дійсно підбиваємо перші підсумки і говоримо взагалі такі проміжні звіти робимо щодо цих виборів, як вони відбувалися вчора. Третю годину поспіль зараз працюю для вас я. Ми готові будемо зараз знову ж таки вас почути. У нас у студії Олександр Клюжов, аналітик громадянської мережі «Опора». Певну інформацію щодо певних порушень, про те, що вчора відбувалося, ви щойно бачили в наших новинах. Зокрема, представники громадянської мережі «Опора» озвучували певні аспекти. Ми, де можливо, десь повторимо все, нічого страшного, але більш детально про це поговоримо. Тому прошу, 223-0981, готові ще вас чути. Олександр, дуже рада бачити. Добрий день. Дякую, дякую, що сьогодні знайшли час. Дякую. Розумію, що і не спали, і не мали часу, і дійсно велика кількість роботи ще попереду насправді. Але хочу з вами поговорити. Єдине, якщо ви не проти, знову ж таки, от новина, і вчора найчастіше, що ми чули? Низька явка, низька явка, низька явка, низька явка. Я вам хочу відверто сказати, окремі експерти взагалі говорили, якщо буде явка 35%, то це буде добре. Я хочу у вас, ви пам'ятаєте попри результати крайніх виборів у 2010 році до місцевих рад? Яка тоді була явка? Безумовно, коректно порівнювати місцеві вибори з місцевими виборами. Тому що завжди явка виборців на місцевих виборах і загальнонаціональних відрізняється. Якщо говорити про 10-й рік, то це 48% 7 явка в цілому по країні. І зараз, за нашим паралельним підрахунком голосів в межах цієї країни, це 46,5%. Тобто зменшення на 2% дещо більше. Тобто говорити про кардинальне зменшення активності виборців на місцевих виборах не варто, і тут є певна маніпуляція, коли робляться такі трагічні висновки, що виборці не зацікавлені у функціонуванні органів місцевого самоврядування, чи вони розчаровані в інституті виборів. Про це говорити немає жодних підстав. Оце коливання там в декілька відсотків, воно є достатньо суб'єктивним, там різні фактори впливають. Якщо говорити про різницю в регіонах, то традиційно західний макрорегіон, тобто західні області України, проявили дещо вищу явку. Південні регіони відстають традиційно, і це теж певна вже тенденція усіх попередніх виборів. Дещо зросла явка у порівнянні з іншими макрорегіонами у східних областях, і знову ж таки такий середній показник по центральним областям України, якщо порівнювати з іншими макрорегіонами. Тобто тенденції прогнозовані, але знову ж таки стверджувати, що виборець розчарувався в інституті виборів, не варто. І в багатьох країнах, в тому числі Європи, на місцеві вибори приходять менше людей. Ну, тут ми маємо розуміти, чому. Тому що велика кількість кандидатів бере участь у місцевих виборах. Загальнонаціональні кампанії, за якою виборчою системою вони не відбувалися, вони все ж таки спрямовані на лідерські якості. І виборець завжди орієнтується на лідера більше, ніж на перелік кандидатів, які висуваються там на різних рівнях місцевих виборів. І дуже часто виборцю не тільки в Україні складно розрізнити, власне, які програми є, хто куди обирається. І тому, коли є, наприклад, боротьба між основними конкурентами на президентських виборах, то суспільство більш мобілізовано, більш зацікавлено йде на ці вибори. І знову ж таки, є всі можливості говорити про те, що вибори з точки зору явки є легітимними і немає підстав ставити під сумнів відповідний аспект. Так, тепер будемо чекати дзвінки. Я дуже попрошу режисерів, перепрошую, тому що дещо змінені сьогодні ефіри. Чи будемо йти ми на рекламу всередині, я маю це розуміти? І скільки ми будемо працювати, щоб тоді зрозуміти, скільки глядачів ми можемо послухати у цій частині? Ви мені підкажіть, коли матимете нагоду. Це я до режисерів зараз звертаюся, а глядачів будемо чекати. Так, Олександре, я хочу вас дуже попросити, щоб зараз нас почули глядачі перед тим, як будуть запитувати. Громадянська мережа «Опора», яке головне завдання ви ставите собі на вибори? Ну, воно так і зазначено. Це інформування суспільства про якість виборчого процесу і попередження зловживань на виборах. І ми всі порушення,
які фіксували не тільки в Києві, а в будь-яких інших регіонах України, офіційно оформляли як документ, який направлявся в органи внутрішніх справ. І зараз, насправді, коли буде завершено підрахунок голосів виборців, для нас наступає не менш складний етап роботи, коли ми будемо контролювати органи внутрішніх справ щодо ефективності розслідування тих порушень, які нами були зафіксовані. Тому що, не дивлячись на те, як ці конкретні порушення вплинули чи не вплинули на результати голосування, кожен з них має отримати правову оцінку. І у нас на виборах є традиційна проблема, коли створюється багато інформаційного шуму щодо порушень, а самі суб'єкти виборчого процесу, кандидати, партії не зацікавлені доводити їх до логічного завершення, тобто до розслідування і покарання винних у разі доведення порушення. Тому ми все ж таки виходимо з інших стандартів і по кожному випадку будемо намагатися забезпечити належне розслідування з боку органів внутрішніх справ. Тому робота ще буде попереду. Так, в нас є додзвонювач, ми продовжуємо. Говоріть, будь ласка. Здравствуйте. Добрый день. Я бы хотел задать вопрос уважаемому эксперту такого плана. Меня зовут Вадим, я из Киева, голосовал на Троещине. На 4 часа дня, то есть на 16:00, по всем данным, проголосовало порядка по Киеву. Проголосовала средневзвешенная цифра, была там 18-22% избирателей пришли на участок. І к 8 часам вдруг оказалось 40. Прокоментируйте ось ці 4 часа. Дякую. Ви нам все, ми зрозуміли. Додзвоніть нам телефоново перших наших ефірах. Ми його просили, щоб він теж вам поставив це питання. У нас у студії був пан Єрмолаєв, який зазначив, що треба звернути увагу, зокрема по столиці, як так могло відбутися, що на обід була 20%, на вечір інформація стала вже 40%. Хоча мені здається, що це абсолютно адекватно, але бачите, додзвоніть, теж це бентежить, тому прошу. Ми по Києву не проводили паралельного підрахунку голосів, і, власне, в межах самого Києва ми не маємо репрезентативної вибірки, ми маємо цю вибірку в межах країни, і тому можемо говорити про той показник, який нами презентований щодо явки в межах всіх регіонів України. Тут певна своя соціологічна і статистична вибірка. Якщо говорити про цей аспект, я, знову ж таки, не можу не спростувати, не підтвердити цю проблему, тому що зараз наші спостерігачі ще продовжують працювати в межах виборчих комісій, і ми тоді за результатами їх роботи висловимо позицію щодо цього аспекту. Тобто на якусь неофіційну інформацію, яка звучала в тому числі з боку посадовців органів місцевого самоврядування, ми поки реагувати не будемо, тому що маємо дослідити всі ці аспекти. І тут, якщо говорити про тренди зростання явки в різні години, то є певні закономірності, по яким можна виявити, чи було втручання, чи не було. І тому ми зобов'язуємось детально дослідити всі обставини зростання явки в Києві і дати свою оцінку. Ми тоді продовжуємо. От, знову ж таки, зараз роздивляюся сайт громадянської мережі «Опора», і є певна заява щодо проміжних результатів спостережень за черговими місцевими виборами. Зазначено, що місцеві вибори в Україні відбулися з порушенням низки міжнародних стандартів та належної практики організації проведення виборчого процесу. Основні відхилення чого стосувалося цього разу? Що найбільше спостерігачі ваші в регіонах і що помітили? Прошу. Власне, основна проблема цього виборчого процесу була пов'язана з недотриманням принципу стабільності виборчого законодавства. І на основі порушення цього принципу, тобто невчасного прийняття виборчого закону, відбувалися інші порушення. Насамперед, це було пов'язано з реєстрацією кандидатів, виготовленням виборчих бюлетенів та деякими іншими аспектами виборчого процесу. І тому тут державі треба визначатися. Ми всі закони про вибори приймаємо із порушеннями цього міжнародно визнаного принципу стабільності виборчого законодавства. І у нас так виходить, що на виборчій дільниці вийшли працювати або в територіальній виборчій комісії люди, які не мали реальної можливості ознайомитися тими новими положеннями законодавства, які застосовується 25 жовтня. І тому виникла така ситуація, коли в різних аналогічних ситуаціях комісії приймали кардинально протилежні рішення. І знову ж таки, неоднакове застосування законодавства на виборах є, знову ж таки, порушенням стандартів цих виборів. І оце однакове застосування законодавства гарантується українською правовою системою, тому що не можуть різні громадяни підпадати під різні положення одного і того самого закону. Якщо говорити про інші проблеми, які свідчать про порушення стандартів, це збереження впливу
підкупу виборців на значну частину з них. Слава Богу, в день голосування вдалося уникнути масових випадків підкупу виборців, хоча деякі прояви, які свідчать про те, що ця технологія не зійшла на нуль, умовно кажучи, були. І по деяким територіальним громадам в Україні ми фіксуємо достатньо високий рівень випадків фотографування виборчих бюлетенів. А ми знову ж таки пам'ятаємо, що фотографування виборчих бюлетенів є такою певною ознакою контрольованого голосування. Тобто, коли через фото бюлетеню контролюється виборець, який чи взяв гроші, чи на нього був здійснений адміністративний тиск. І в середньому по репрезентативній виборці для всієї країни ми такі випадки зафіксували в різні години голосування. Там показник відрізнявся, але там 5-6% дільниць в цілому в межах країни такі випадки порушення таємниці голосування або фотографування виборчих бюлетенів були. Особисто мене вразило те, що, наприклад, в Чернівцях, це як такий ілюстративний приклад того, що не законодавчо, не морально проблема підкупу виборців не подолана. Ситуація в Чернівцях, коли на вулиці пам'яті Небесної Сотні молоді люди, студенти були спіймані на тому, що вони реалізовували цю технологію підкупу виборців, там контрольоване голосування, і потім після втручання спостерігачів і правоохоронних органів вони зізналися в тому, що власне певний кандидат їх мотивував здійснювати незаконне голосування через підкуп. Тобто проблема не подолана, і ми будемо контролювати діяльність правоохоронних органів для того, щоб всі винні організатори в підкупі виборців по всім без винятку випадків були покарані. І якщо все ж таки давати оцінку позитивну щодо дня голосування, то тут маємо відзначити, що правоохоронці були більш активні, ніж раніше, щодо фіксації випадків порушення виборчого законодавства. Особливо це стосується підкупу виборців. І, наприклад, в Київській області, в тих самих Чернівцях нам вдалося забезпечити ефективне втручання правоохоронців, які затримували людей, які брали участь у підкупі виборців. Проблемою цього виборчого процесу стало забезпечення можливості голосування для окремих міст Донецької області. І, власне, ці найбільш резонансні випадки Маріуполь і Красноармійськ. Ми зараз про це поговоримо з вами обов'язково, тому що варто про це поговорити. Протягом виборчого процесу стояли ідучи в Києві порушено 23 кримінальні провадження за фактом підкупу виборців. Про це сьогодні на брифінгу заявив начальник управління МВС України в місті Києві генерал-майор міліції Олександр Терещук. Єдине, що добре, ми коли це чуємо, головне, щоб дійсно, як ви зазначили, були результати. Так, справи відкрито, нехай буде розслідування і будуть покарані винні. Це дуже важливо, якщо це можна буде зробити, що вони були покарані. Я маю на увазі, це має бути зроблено, але можна, якщо це буде доведений факт. У нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка, а ми готові вас слухати, прошу. Немає додзвонювача, ми тоді обов'язково будемо продовжувати. Олександр, хочу вас запитати, знаєте, те, що бачила на власні очі. Ну, по-перше, дуже коротенько. Вчора намагалася, тому що не мала часу, дуже швидко поставити галочку біля скриньки виборчої, мені було зроблено зауваження. Це дуже правильно з боку членів виборчої комісії. І я дуже радий, що не дивлячись на відсутність часу для якісного навчання членів виборчої комісії, вони все ж таки такі нюанси контролювали. Мене відправили в кабінку, щоб я це зробила. Тобто це було. Ну, дякуємо, молодці. Я дещо не думала, що можна подякувати. Да, дякую тим, хто це зробив, тому що дійсно, бо це було порушення. Я була порушницею, а вони порушили б все-таки умови роботи і маю на увазі свої повноваження, все-таки вони виконали. Це одна була історія, але поруч це інший будинок спостерігала наступну історію. Прийшли чоловік з дружиною. Чоловік абсолютно спокійний, а все, вони надають паспорти, їм видають бюлетені. І що робить мама? Бо це мама, в той момент потім я зрозуміла, мама не цього чоловіка, а мама, вона за фактом мама хлопця, який нині проходить строкову службу. Вона бере напроти прізвища цього хлопця, свого сина, робить примітку, хоча їй показали, де поставити просто підпис. Вона встигає зробити примітку, пише свій мобільний телефон і пише, що він не буде голосувати, це вона робить в списку виборців.
Коли прийшли, звичайно, це зрозуміло, це що не можна було цього робити. Покликали всіх там ще окремих членів територіальної виборчої комісії, щоб вони підійшли. Всі прийшли, почали з нею розбиратися, навіщо ви це зробили, і так далі. І так далі. Вона почала пояснювати, що вони не хочуть, щоб за її сина хтось проголосував, щоб були використані бюлетені і так далі. Ну їй було зроблено дійсне зауваження, чому ж раніше не прийшли. Для того, щоб, скажімо так, ну, повідомити інформацію, що він там в армії, що, ну, я не знаю, чи можна було, до речі, якісь зробити примітку, щоб не використано було бюлетені. Я не знаю, як можна було, але дійсно це, ну, був невеличкий скандал, навіть не невеличкий. Вона почала нервувати, ця жінка сказала, що так, мій син в армії, а ви тут мене доводите, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, на що їй було сказано членам виборчої дільниці, що насправді ви зіпсували список виборців і так далі. Прошу, що, які можуть мати це наслідки? Чи... Згідно закону про місцеві вибори, тільки військовослужбовці строкової служби, не всі військовослужбовці, вважаються такими, які не належать до жодної територіальної громади. І в даному випадку, якщо цей громадянин є військовослужбовцем строкової служби і потрапив у списки виборців, то тут є певне неналежне виконання законодавства. Інші військовослужбовці які можуть голосувати лише у тому випадку, якщо вони знаходяться під час несення служби в межах тієї територіальної громади, де вони постійно зареєстровані і є членами цієї територіальної громади. І, наприклад, якщо в даній ситуації громадянин, військовослужбовець, законно включений до списку виборців, то тут фактично навіть родичка втрутилась в можливість здійснення ним свого виборчого права, тому що ніхто чесно, я забула, а їй так само сказала. Тому, а звідки ми знаємо, може ваш син з вами не спілкується? Можливо, він десь, ну, там абсолютно, знаєте, члени виборчої комісії, мені здалося правильно. Абсолютно, так. Тобто ніхто не дасть гарантії, що от такими діями громадянка не перешкодила навіть своєму родичу в здійсненні волевиявлення, втрутившись в зміст списку виборців. По великому рахунку, тут мало бути звернення членів виборчої комісії до правоохоронних органів, які перебувають поза приміщення виборчої комісії, і там правоохоронні органи б здійснили певні правові дії. Але, ну, зрозуміло, що в таких умовах члени комісії... Вони сказали, що вони будуть складати... Вона сказала, що вона на них поскаржиться, а вони сказали, що, відповідно, ми вже складемо зараз, буквально за хвилини, на вас скаргу. Нічого трагічного там не відбулося, да, тому що вони склали акт про те, що відбулося таке от незаконне втручання, і немає жодних підстав вважати, що це свідома ознака фальсифікації. Тому, я думаю, що там процес нормально прийшов. Але це тільки ще ознака певної недовіри до роботи виборчих комісій. Тобто все ж таки, значить, держава не переконала своїх громадян. Вона так і сказала, ця мама, коли вона йшла, їй говорять, ви що, нам не, ну, які до нас претензії? До вас ніяких, до країни претензії і недовіри. Ну, так і сказала. Тобто це прояв такої недовіри до чесності виборів, і вона має бути подолана. Але з іншого боку, тут, якщо, наприклад, в цій ситуації ми маємо певний суб'єктивний фактор, коли емоційна жінка там втрутилась в роботу виборчої комісії незаконно, але ми маємо ж, можемо отримати ситуацію, коли будуть свідомі такі втручання. І тут все ж таки члени комісії мають підходити без всяких цих емоцій, як вони підійшли тут, наскільки я розумію. І тут правоохоронні органи мають давати належну оцінку тим громадянам, які втручаються в діяльність виборчих комісій незаконно. Так, у нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Ви в ефірі, говоріть. Хорошо, добре. Доброго дня. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, як можуть бути чесними виборами, якщо Кернес знаходиться під слідством, там до суда дійшло діло, а його вибирають у мери. Зрозуміло. Громадянська мережа «Опора» проводила в Харкові паралельний підрахунок голосів на всіх виборчих дільницях і працювали з первинними протоколами. І наш паралельний підрахунок голосів... Поясніть, що це означає з первинними протоколами? Це означає, тобто, що ніхто не зміг втрутися більше... Тобто ми знімаємо, фіксуємо дані, які відображені в першому протоколі на виборчій дільниці, тому що потім під час транспортування і уточнення у разі необхідності можемо отримати дещо інші цифри, але для нас принципово зафіксувати цей первісний протокол, коли наші спостерігачі мають можливості бачити, як відбувалося голосування, як відбувався підрахунок голосів. І якщо, наприклад, на дільниці
чи значить кількості дільниць в межах міста, де ми проводимо паралельний підрахунок голосів, нами зафіксовані порушення, то ми, наприклад, не оприлюднюємо результати свого паралельного підрахунку голосів, тому що бюлетенів в урні може бути певна кількість, і вона встановлена правильно, але є факти, які свідчать про можливість вкидання бюлетенів чи втручання і таке інше, і тоді ми не оприлюднюємо це дані. Якщо говорити про Харків, там, по нашим даним, паралельний підрахунок голосів, безумовно, переміг Геннадій Кернес. Який результат? За нашими даними, 65%, дещо більше, там декілька десятих. Тобто, навіть по даним протоколів на дільницях, результат Кернеса вищий, ніж показали екзит-поли. Але тут ми не маємо давати таких категоричних оцінок по жодному кандидату, тому що всі вони мали право балотуватися до того моменту, поки не вступив в дію вирок рішення про засудження. І тому, якщо виборці хочуть пред'являти претензії певним кандидатам, чи навіть тим особам, які будуть обрані, то я думаю, що більш справедливо буде, коли ці претензії обґрунтовані, будуть звертатися до держави. І ми таку позицію займали і, наприклад, по виборам в Донецькій і Луганській області. Коли держава за рік не спромоглася дати правову оцінку тим людям, які брали участь у політичній частині, не зброєння, а політичній частині цього сценарію захоплення частини території України, тобто організації референдумів, мітинги і так далі, то ці люди абсолютно вільно, не маючи вироку суду щодо засудження, беруть участь у виборчому процесі, висувають свої кандидатури і в деяких випадках мають можливість обиратися, бути обраними до органів влади. Але тут, знову ж таки, не треба робити трагедію і посипати голову попелом. Є всі можливості проведення об'єктивних розслідувань по всім особам, які вчиняли певні порушення, не дивлячись на факт обрання чи необрання. І, наприклад, міський голова чи депутат місцевої ради, якщо доведено, що він вчиняв злочин, заарештовується, і після вступу в дію вироку суду він втрачає свій мандат, який був здобутий на виборах. Тобто тут, скоріше, питання не до них, а питання до держави, яка не спромоглася провести об'єктивне розслідування. Так, чекаємо ще дзвінки, прошу. Скажіть мені, будь ласка, Олександр, а де ще паралельний підрахунок, саме щодо, от, щоб ми зараз почули, в Дніпропетровську, там теж, знаєте, вілку з Філатовим десь на межі. Ми зараз буквально завершуємо паралельний підрахунок голосів і в найближчі години оприлюднимо. І в Одесі вже в найближчі хвилини буде, там, буде теж результат паралельного підрахунку голосів. Безумовно, зараз найбільша зацікавленість, враховуючи ту ситуацію з конкуренцією, звернена на Дніпропетровськ. Дніпропетровськ, так. Тому що там виборча кампанія відбувалась достатньо гостро. Є декілька потужних за ресурсами електоральними чи іншими фінансовими, медійними кандидатів. І поки є така тенденція по паралельному підрахунку голосів, що другий тур буде мерських виборів, і тому тут, знову ж таки, держава має проявляти принциповість і не допускати жодних силових там можливих протистоянь між тими кандидатами, які перебувають в гострому там в форматі боротьби. Ну, ще вночі лідером все-таки був Філатов, тепер я дивлюсь вілку, якось ну, знову ж таки, це екзит-поли, а у нас буде от, в найближчий час буде паралельний підрахунок голосів, так. Хочу повернутися ще до однієї важливої інформації. Сьогодні зранку, теж коли почала подивитися, що відбувається, велика кількість мас-медіа почали говорити з приводу того, зокрема, от інтернет-ресурси, що в Лисичанську, Луганській області вибори вже визнані недійсними. Мережа «Опора», громадянська мережа «Опора» спростувала вже цю інформацію. Що дає привід говорити про те, що вибори відбулися? Прошу. Власне, тут якась інформаційна хвиля для нас пішла незрозуміла, тому що наші спостерігачі перебувають на засіданні Лисичанської міської територіальної виборчої комісії. Вони здійснюють прийом протоколів і бюлетенів від дільничих виборчих комісій, і жодних підстав станом на той момент, коли я заходив в цю студію, не було говорити про... А немає. От я дивлюся спеціально тут вже в інтернеті. Да, говорити... Поки оце остаточно було те, що мережа «Опора» спростувала цю говорити про те, що там немає. Вибори можуть не відбутися. І важливо, насправді, щоб держава в цих конфліктних регіонах внаслідок зовнішньої агресії забезпечила у
умови для громадян щодо участі в реалізації місцевого самоврядування. Тому що ми розуміємо, якщо вибори зриваються з політичних причин, а по нашим оцінкам в Маріуполі і Красноармійську були більше політичні причини, а не процедурні і законодавчі, коли різні суб'єкти виборчого процесу допускали для себе можливість реалізації такої стратегії, яка приведе до порушення виборчих прав громадян, і вони не отримали можливість проголосувати на виборчих дільницях, то така ситуація підважує можливості держави забезпечувати контроль на всій своїй території. І це буде нести ризики як внутрішньополітичні, тому що, якщо, наприклад, в Маріуполі не відбулися вибори, і там люди не змогли отримати виборчі бюлетені, то є ризик, що люди, знову ж таки, будуть достатньо протестно дивитися на політику держави. А це неприпустимо, враховуючи ті важливі задачі, які стоять перед нами щодо консолідації суспільства. І плюс є зовнішньополітичні ризики. Не дай Боже, що питання зриву виборів в окремих містах Донецької, Луганської області стануть знову частиною зовнішньополітичних претензій до України. Тобто, якщо держава не справляється з певними своїми функціями на частини своєї території щодо забезпечення законності, наприклад, виборчого процесу, то об'єктивно міжнародні певні суб'єкти будуть використовувати цю неспроможність держави для певних претензій і таке інше. Тому наша позиція по Донецькій, Луганській області, по тим громадам, де вибори зірвані, прийняти оперативне рішення, термінове рішення Верховної Ради щодо змін до законодавства і забезпечити можливість голосувати цим громадам, але виборчий процес має початися з самого початку. Так, нас є додзвонюч, і зараз на цьому аспекті більш детально зупинявся. Говоріть, ви в ефірі. Говорить. Здравствуйте. Добрый день. Добрый день. Я хочу задать такой вопрос. Давайте. Зачем плодить такое количество партий, чтобы бюллетени были метрового размера, в которых совершенно невозможно разобраться? Угу. Ми зрозуміли. Ну, власне, це специфіка партійної системи України. Значить, ми перебуваємо в такому перехідному стані, в стані трансформації, коли кожна невелика група політично активних громадян вмотивована створювати свою політичну силу і не вмотивована об'єднуватися навколо існуючих політичних сил. Я думаю, що це проблеми зростання партійної системи України, і дуже скоро ми побачимо, що ситуація буде змінюватися. Але тут на цих виборах на кількість суб'єктів виборчого процесу вплинула виборча система. В тих громадах, де не було можливості самовисуватися, місцеві лідери громадської думки були змушені для того, щоб не залежати від загальнонаціональних політичних сил, використовувати формально ці політичні партії і висувати свої кандидатури. Тому все ж таки досвід цих виборів спонукає нас повернутися до можливості самовисування і розширити цей механізм на більшу кількість рівнів місцевих виборів. Тому що фактично у нас самовисування існувало на виборах міських, сільських, селищних голів і лише на виборах депутатів до сільських, селищних рад. На виборах до обласних рад, міських рад, районних рад такої можливості не існувало. Так, ми повертаючися до ситуації, Маріуполі, Красноармійськ не змогли вчора проголосувати, ми все обговорювали досить потужно вчора протягом всього дня. Верховна Рада України може таки зібратися на позачергове засідання для внесення змін законодавства, щоб провести місцеві вибори в містах, де вони не відбулися. Про це сьогодні журналістам перед засіданням Ради коаліції, я вам про це в першій годині говорила, що мала зібратися Рада коаліції, заявив народний депутат від фракції «Блок Петра Порошенка», представник президента України у Верховній Раді Степан Кубів. Хоча знову ж таки, зрозуміло, що зібрати там позачергове засідання протягом трьох днів, не знаю, наскільки це можливо, але будемо про це говорити. Чи можуть вибори, як ви вважаєте? Хоча сьогодні пані Айвазовська, ваша колега, теж в багатьох коментарях зазначила, що немає можливості, ну не те, що немає можливості, але 15 листопада вибори провести нереально фактично. Як ви думаєте, 15 листопада таки будуть відбуватися вибори в тих містах, де вони не відбулися? Знаєте, тут проблема в безсистемності дій держави щодо Донецької, Луганської області. Тобто, яка послідовність була позиції представників держави? Спочатку була така позиція, що ми не можемо ніде проводити вибори, тому що ці регіони розподілені війною. Угу. Потім позиція змінилася на те, що ми проводимо в окремих територіальних громадах, в інших не проводимо, де є ризик там
певних провокацій, терористичних акцій. Після того, як вибори почали в окремих громадах зриватися, знову були заяви про те, що ми неправильно зробили, що оголосили там вибори. А коли вибори зірвалися, заявляється, що ми буквально через 3 тижні проведемо там нові вибори. Ця непослідовність приводить нас до певних таких тупиків, не тільки правових, але й суспільно-політичних. В законі немає зараз підстав, які би могли визнати вибори в Маріуполі і Красноармійській формально такими, що не відбулися. Але де-факто вони не відбулися. І тому для того, щоб не було жодних сумнівів в законності нового виборчого процесу, необхідно прийняти зміни до законодавства. Причому ми думаємо, що більш доцільно прийняти зміни, які будуть мати силу одноразової дії. Тому що якщо ми закладаємо в законодавство можливість у таку от зриву виборів, то нею будуть користуватися політичні сили, яким будуть невигідні результати в тому чи іншому. Тому зараз от таких можливостей визнання виборів через непередачу бюлетенів, так і інше, в законодавстві немає, і це логічно. Тому для того, щоб забезпечити виборчі права громадян Маріуполя і Красноармійська, а також деяких інших громад, де через неякість виборчих бюлетенів вибори не відбулися, необхідно прийняти зміни законодавчої одноразової дії і провести вибори. Але нам здається, що це дуже поспішно заявляти, що виборчий процес може відбутися під час так других турів міських голів 15 листопада, тому що виходить, ми відновлюємо той процес, який був перерваний незаконно і не усунули проблеми, які були в межах цього виборчого процесу. Тому логічніше буквально в найближчі дні зібратися парламенту, прийняти зміну до законодавства, для того, щоб не було у жодних політичних сил спокуси маніпулювати цією проблемою або обмежувати місцеве самоврядування в Красноармійську і Маріуполі, але передбачити, що виборчий процес буде відбуватися повноцінно, як він мав би здійснюватися 25 жовтня і до цього з моменту офіційного оголошення початку виборчого процесу, створення оновлення складу територіальних виборчих комісій, звисування кандидатів, проведення передвиборної агітації, голосування. Тобто повноцінний процес. Повноцінний виборчий процес. І це, зрозуміло, не дозволить провести це. Це аж на зиму десь вже. Аж, якщо ми говоримо про 50-денний строк, то, власне, ми розуміємо, що 15 листопада це. Але якщо буде прийнято політичне рішення просто сказати, що ми відновлюємо з тими самими кандидатами, з тими самими виборчими комісіями голосування, ну це не зовсім логічно, і ми не отримаємо об'єктивної картини в цих містах. Але все ж таки маємо говорити про пріоритет виборчих прав громадян. Є в нас додзвонювач, прошу говоріть. Доброго дня. Доброго дня. В Києві, мене звуть Анатолій Олексійович, в Києві в другому бюлетені, де треба було голосувати за депутатів міській ради, не були вказані прізвища претендентів депутатів, тільки було вказано, яку політичну силу чи партію треба голосувати. Це називається вибирати кота в мішку. Це профанація виборів. І по-друге, я як виборець можу стверджувати, що процент участі виборців минулої неділі не відповідає дійсності. Там не 46% в Києві була явка, а менше 30%. Ну, це ваше, про все зрозуміло. Дякую за ваше запитання. По офіційним даним, явка в Києві дещо нижча, ніж середня по країні, біля 42%. Якщо говорити про зміст виборчого бюлетеню і про спосіб голосування, я напівжартома згадаю слова прем'єр-міністра України на виборчій дільниці Арсенія Яценюка, який здивуванням зрозумів, що немає відкритих списків на виборах міських рад, а причому політична сила, яка голосувала в парламенті за цей закон, очолюється, власне, прем'єр-міністром, але вона не бере участь у виборах. Тобто, якщо прем'єр-міністр тільки в день голосування зрозумів, в чому полягає виборча система, то важко говорити, що всі виборці зрозуміли, хто балотується, за кого він голосує. І багато громадян, по нашим оцінкам, очікували побачити декількох кандидатів від однієї партії
і отримати можливість голосувати за одного з цих альтернативних претендентів. Такого не було, і фактично в бюлетенях було два варіанти. Перший варіант – це коли вказується назва політичної партії, перший номер списку загальноміського і закріплений кандидат. А в тому самому бюлетені від іншої партії могло бути лише назва партії і перший номер списку, тому що партія не закріпила жодного кандидата. Законом це було не заборонено, да. Правда? І тому виборці плутались, і вони не зовсім розуміли в багатьох випадках, за кого вони голосують. Тільки за партію чи тільки за цього закріпленого кандидата, а якщо немає закріпленого кандидата, то за кого виборці голосують. Тобто така заплутана система, і ми не хочемо вдаватися до таких от тез, що ми попереджували, але знову ж таки... Ми попереджували і з вами в цьому ефірі також, протягом двох місяців, де. Але відсутність належної інформаційної кампанії і незрозумілість виборчої системи для громадян може спричинити багато проблем. Я не бачу підстав вважати, що в Києві це може стати серйозним викликом. Але по деяким іншим громадам, де взагалі не було жодної інформаційної кампанії, де доступ ЗМІ все ж таки не такий інтенсивний, як погоджусь, в столиці, погоджусь, там люди можуть просто не зрозуміти, як так вийшло, що вони консолідовано по округу проголосували за одну партію і вважали, що проголосували за закріпленого кандидата в територіальному окрузі, а потім виявиться, що цей кандидат закріплений, який набрав більшу кількість голосів, не проходить, а проходить той, хто набрав в окрузі меншу кількість голосів, але від іншої партії. І тому важко буде якось реагувати на ці от несприйняття частиною громадян результатів голосування, але виклик, я думаю, що ми його зможемо подолати все ж таки. Так, 4 хвилини десь залишається. У нас є додзвонювач. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Здравствуйте. Доброго дня. Доброго дня. Скажите, пожалуйста, такой вопрос, вот, грубо говоря, так все красиво говорится, так далее, там что-то объясняется. Но, в принципе, как все было, так и есть. Грубо говоря, идет использование, то есть, студентов, так далее, голосование, то есть, на уровне, там, ректоров, так далее, то есть, все. И неужели, то есть, об этом никто не знает и так далее? Ну, просто смешно, за столько лет это, а все так же самое. Грубо говоря, так і відбувається. Ну... Так, ми це розуміємо. Яке у вас запитання? Це всі знають, ми про це говорили. Далі. Яке ну, так, запитання? А де дійсно, розумієте? А ти ви до кого? Ми зрозуміли, це до політиків питання. Політична воля має бути на це все. Прошу, я дам відповідь. Це ж не політики у нас. Безумовно, і проблеми зловживання адміністративним ресурсом на виборах з боку посадовців, і підкуп виборців не подолані в Україні. Єдина відмінність з 2010 роком, коли вибори були визнані недемократичними національними міжнародними спостерігачами, пов'язана з тим, що зараз немає однієї політичної сили, яка вдається до таких порушень, а є значна частина політичних суб'єктів, які застосовують схожі технології. І насправді це, з одного боку, говорить, що у нас відбулася децентралізація цих порушень між різними політичними силами, а з іншого боку, це навіть ускладнює боротьбу з ними. Тому що якщо є централізована система фальсифікації виборів чи застосування там цих от недобросовісних технологій, то іноді навіть під зовнішнім тим політичним тиском, в якому ми перебували як спостерігачі в 2010 році, було легше на це реагувати, тому що всі розуміли, що вертикаль веде до однієї політичної сили, і таке ж зараз складніше реагувати, хоча ми по кожному випадку, і тут може претензія все ж таки не до громадських спостерігачів, по кожному випадку ми фіксуємо документально і передаємо в правоохоронні органи, не дивлячись, чи є порушником депутат. От, наприклад, в Вінниці дійшло до того, що родич народного депутата в приймальні цього депутата роздавав гроші під виглядом матеріальної допомоги від обранця Верховної Ради України, і здійснювалася агітація за цього родича народного депутата України. Ми по всім цим випадкам схожим подаємо в органи внутрішніх справ документи, факти, складаємо акти і контролюємо, щоб люди були притягнені до відповідальності. Тобто, з свого боку, ми намагаємося робити все можливе. Але виборці теж не мають мовчати про ці порушення і виходити з зони такої власного комфорту. Коли ми дуже зіштовхуємося з такою проблемою, що люди готові говорити, але ніколи не готові підтверджувати офіційно. І, наприклад, я пам'ятаю 2010 рік, і у нас були декілька важких дуже регіонів, особливо східних, коли у нас була інформація,
але фактично спостерігачі самостійно виступали джерелом цієї інформації, а люди, які мали більш конкретні дані, які могли отримати правові наслідки, відмовлялися свідчити, відмовлялися підписувати акти і таке інше. Тому все ж таки тут і роль суспільства, а не тільки там окремої групи активістів, має бути більш потужною. Дуже вам вдячна сьогодні. Дякую. Правда. Я розумію, що ближче до кінця тижня буде ще, вже будуть, я так розумію, сподіваюся, остаточні певні результати, зокрема по Києву, будемо чекати. Олександр Клюжев, аналітик громадянської мережі «Опора», був гостем у цій частині. Ми дійсно будемо чекати на окремі результати, поки що вони по столиці залишаються не зовсім зміненими, хоча єдине, що друге місце поки що все-таки змінюють між собою, міняються, вибачте, що так кажу, але Сергій Гушовський і Володимир Бондаренко. Ближче до вечора, розумію, що буде ще більше інформація оновлена, тому, будь ласка, будьте з нами на телеканалі «Київ», не перемикайтесь. Ще раз нагадаю, Олександр Клюжев, аналітик громадянської мережі «Опора», був гостем у цій частині. Вам особисто я кажу до побачення, до завтра. Завтра зустрічаємося о 1-й годині. Прошу, будьте з нами, не перемикайтесь. Дякую.